9 травня – один з найважливіших днів в історії нашого народу – День Великої Перемоги. Це свято, коли ми вшановуємо наших ветеранів і згадуємо події воєнних років. Традиційно напередодні та у день свята Українська морська партія Сергія Ківалова вітає наших героїв з перемогою. Усім їм далеко за 90 років. Кожного року почесний громадянин міста Одеси та Одеської області Сергій Ківалов влаштовує святкові концерти, куди приходять ветерани, діти війни, активісти ветеранських організацій, щоб послухати та заспівати пісні воєнних років, які виконують талановиті студенти. Цього року у зв'язку з карантином немає можливості запросити усіх на такий святковий концерт. Проте жоден з ветеранів не залишився без уваги. З нагоди свята всім воїнам-визволителям, які ціною свого здоров'я боролися за мир і свободу рідної землі, вручили почесні нагороди за героїзм і мужність. Я хочу поздравити всіх. Всех одесситов с Днем Победы. Одесса – город-герой. Одесса одним из первых получила звание города-героя. И, конечно же, в этот замечательный день Украинская морская партия Сергея Ківалова каждый год поздравляет всех ветеранов. В условиях карантина мы постарались приехать к каждому. Мы уже неделю объезжаем ветеранов, дарим цветочки и, самое главное, добрые слова и свою любовь и внимание. Щирі привітання отримала ветеран війни одеситка Рея Малініна. Їй 90 років, і вона є справжнім прикладом оптимізму та бадьорості духу. Приймає контрастний душ, практикує йогу, вміло сідає на шпагат та в позу лотосу і встигає допомагати бойовим товаришам. Рея Миколаївна в 15 років втекла на фронт, служила радисткою. Вона пройшла Румунію, Югославію, Австрію і Німеччину. Згадує, як на свято Великої Перемоги завжди відвідувала Одеську юракадемію. Завжди у Ківалова були, він для пенсіонерів робив концерт. І його студенти так виступали, ми їм так аплодували. Вот, это он делал нам тоже большой праздник. Спасибо вам большое. Я просто тронута таким вниманием. Спасибо вам и всей морской партии. Радісно зустріла у себе вдома представників політичної сили і учасник війни, учасник Трудового фронту Людмила Крамарчук. Для нас это особенная дата и особенный праздник. Мы вам желаем, самое главное, здоровья. Мы вас любим, ценим, помним. Спасибо большое за ваш приход, за ваше внимание, за ваше чуткое отношение к нам. Микола і Лідія Костюки разом вже 65 років. Ветерани мають десятки нагород, орденів та медалей. Я була малою. Якою малою? Ну, мені було 10 років. Як, це вже нормально. Як почалася війна. Нас батька забрали, а родився маленький братик, йому тільки один місяць був. Я не бачила дитинства. Все було розрушене, все розбите було. Але помаленько строїли, відстраювали. Зато наші побідили, виграли війну. І слава тобі, Господи, і дай Господи, щоб її ніхто такої не бачив. Зі святом також привітали Петра Равнюка. Його у 18 років забрали на фронт. На війні юнак отримав 3 поранення. Трапилась контузія. Зараз йому вже 94 роки, і він з радістю зустрічає День Великої Перемоги. Желаю всім ветеранам великої честі війни і багато років житті хорошої. З Днем Победы! Зазначимо також, що Українська морська партія регулярно ініціює соціальні програми, які направлені на допомогу ветеранам, та щорічно виступає з ініціативою підвищення соціальних виплат даній категорії громадян. Щоразу такі пропозиції знаходять підтримку представників усіх політичних сил у Одеській міській раді. Українська морська партія Сергія Ківалова, наш лідер Сергій Васильович, реалізували не одну ініціативу, зв'язану з ветеранами. Це і стипендія міського голови, освободителям, які отримують по 3 тисячі, ко Дню Победы по 5 тисяч гривень. Ветерани, яких так мало осталось, ко Дню Победы також отримали по 3 тисячі гривень. Діти війни по 1000 гривень. Підтримка ветеранів – один з основних напрямків діяльності Української морської партії. В рамках соціальних програм ветерани отримують безкоштовну юридичну, медичну допомогу. А завдяки активній позиції Сергія Ківалова та його численним депутатським запитам вдалося на загальнонаціональному рівні відстояти свято Великої Перемоги.